З журналістів у волонтери. Чеський кореспондент привіз до України гуманітарну допомогу з Праги. Жінки Чехії підготували вантаж, йому ж довірили безпосередньо керувати авто. З іноземним колегою поспілкувалися наші журналісти. 48-річний Мартін Рахман тривалий час працює на державному центральному чеському телебаченні. В рамках підготовки сюжету познайомився з засновницею благодійної організації «Жінки Чехії» Лесею Копчук і був захоплений їхньою діяльністю. Я був справді здивований тим, як багато речей може організуватися для допомоги. Для мене велика честь запропонувати їй допомогу та сісти за кермо в авто, яке приїхало з Праги до України. Я справді дуже цим задоволений. Жінки Чехії самоорганізувалися з першого дня російської агресії. Цього разу вже традиційно привезли в Україну їжу, одяг, речі для малюків, а також рації і бронежилети та розгрузки для військових власного пошиття. Іноземці вражені жорстокістю окупантів, тож допомагають усім, чим можуть. Watching the news. Czech television has a reporter in Kiev. Я дивлюся новини і слідкую за телебаченням як журналіст. Переглядаю інстаграм президента України Володимира Зеленського. І знаєте, складно зрозуміти, що росіяни роблять в Україні у 21 столітті. Справді, я не розумію, що росіянам і Путіну потрібно в цій країні. Це досі неможливо повірити. Дуже складно зрозуміти. Need in this country. It's unbelievable still. It's very hard to understand. Мартін відвідав Україну вперше. Попри всю небезпеку, каже, страху приїхати сюди саме в такий непростий час не було. You know, when I saw what everything the woman... Знаєте, коли я побачив, що жінки роблять у Празі, часом це дійсно паралізує від великої кількості почуттів, які це все викликає. Але я довіряю пані Лесі на 100%. Я знаю, що для неї мотивацією було зробити щось маленьке, щоб допомогти. You know, the motivation was to do something small for the help. Юлія Марціновська спеціально для Події НТК.